Однією з умов існування сучасного навчального закладу є забезпечення створення комфортних умов навчання і праці учасників освітнього процесу. Одним з головних елементів цього процесу є, звичайно, харчування. Тож у Смілянській школі номер 3 колегіумі харчуванню дітей приділяють досить велику увагу. В нашому закладі 100% дітей охоплені різними видами харчування. В цьому році, враховуючи новий санітарний регламент, нами було запроваджено в харчування нові страви, зокрема із меню Євгена Клопотенка. На що звертала увага. Це наявність овочів, фруктів в достатній кількості страв з цими продуктами, а також при приготуванні їжі менша кількість використовується солі, цукру, ну і, звичайно, це вилучення ковбасних виробів. Таким чином, ми дбаємо про здоров'я наших дітей, тому що харчування – це, звичайно, основа для здоров'я кожної дитини. Перед тим, як змінити шкільне меню і запровадити нові страви, у Смілянській школі номер 3 колегіумі провели опитування школярів. Адже без врахування їхньої думки досягнути бажаного результату на кшталт порожніх після обіду тарілок було б фактично неможливо. Учні відгукнулися з радістю. За результатами опитування учнів 5-11 класів в нашій шкільній їдальні змінилося харчування. Додалися такі страви, як плов, курячі стійки, сезонні фрукти, сирники тощо. Звичайно, наші учні були дуже задоволені такими змінами, оскільки це і корисно, і добре, і більший різновид харчових продуктів, а також були враховані учнівські побажання. І ми дуже задоволені нашим харчуванням, тому що воно є безпосередньо збалансоване, різностороннє та має велику кількість вітамінів. Меню складалось безпосередньо з наших анкет, які ми проводили в школі. Ми дуже задоволені, що наше харчування зараз є саме таке. Особисто у тебе побажання ще якісь були? Ні, мене все влаштовує. Врахувавши вимоги нового санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, до зміни харчування в навчальному закладі підійшли ґрунтовно, розпочавши з впровадження міжнародної системи ХАСП. Ми вже третій рік поспіль працюємо над тим, щоб запровадити систему ХАСП, систему, яка має впроваджуватися в кожному закладі освіти, в кожному закладі, в якому люди отримують харчування. І ця система в першу чергу звертає увагу саме на безпечність. Тому у нас в закладі проводиться дуже велика робота з цього питання. В першу чергу створена робоча група, розроблено положення про робочу групу ХАСП, розроблений пакет документів. Перед тим, як ми почали розробляти пакет документів, був проведений внутрішній аудит. Ми проаналізували всі фактори, всі небезпечні фактори, які можуть виникнути при організації харчування, визначили критичні точки. І потім уже робочою групою розроблені програми передумови, які зараз ми виконуємо. На даному етапі ми працюємо над впровадженням системи ХАСП в нашому закладі. Ми вважаємо, що це дуже важливе питання, адже воно дійсно забезпечує безпечність і якість харчових продуктів, і якісну організацію харчування учнів в закладі. Система щодо безпечності і якості харчових продуктів ХАСП впроваджується на харчоблоці навчального закладу. У 2018 році завдяки ініціативі і зусиллям тодішнього директора Тетяни Карло було зроблено капітальний ремонт. Встановлено нове обладнання. Сучасні електричні плити, електромарміт, харчоварильний котел, електропательню, італійську овочерізку та м'ясорубку, вани для миття посуду, холодильну шафу. У минулому році встановлено нові сучасні столи з нержавіючої сталі та столаж для посуду. Шкільне меню в закладі змінили ще з вересня, приємно здивувавши учнів. До січня цього року його варіювали і постійно удосконалювали. В нашому закладі, в школі номер 3 колегіумі, ми виконуємо санітарний регламент і ми дійсно змінили вимоги до організації шкільного харчування. У нас змінене меню, у нас додавлені нові страви в меню. І це було однією з умов тоді, коли ми розпочинали відкриті торги, коли ми збиралися тільки організовувати харчування в 2021 році. Нині в шкільній їдальні школи-колегіуму готують збалансоване меню. Обов'язково зі свіжими овочами та фруктами, а кілька днів на тиждень і страви відомого українського кулінарного експерта, шеф-кухаря, бізнесмена і телеведучого Євгена Клопотенка. Харчування у школі насправді змінилось, воно покращилось. Я вважаю, що стереотипи про погане харчування в школі – це є неправдою, адже тут готують смачно і завжди з душею, як на мене. І як на мене, насолодою є відвідати їдальню після того, як ти сидиш 3 години за уроками та навчаєшся. Ось до нашого мені додали декілька нових страв, а саме бургери, різні салати та каші. Твоїм улюбленою стравою яка є?
Улюбленою стравою, напевно, я навіть не знаю, я обожнюю тут котлетки, вони дуже смачні, та салати. Відчувши зміни, школярі зрозуміли, наскільки різноманітний кулінарний світ. Усвідомили, що не варто обмежувати себе кількома продуктами та звичними стравами, а краще харчуватися смачніше, корисніше, отримуючи при цьому лише задоволення. Я дуже люблю цей салат із капусти з морквою. Він не просто смачний, а ще й корисний. Він зміцнює наш імунітет та покращує зір. На наш організм чекає вітамінний вибух, бо цей салат дуже бадьорий. Салат з кольорової капусти – це справжнє джерело здоров'я. Ще великий лікар Авіцена наполегливо рекомендував вживати її в їжу. В ньому багато вітаміну С, що допомагає нам не хворіти. Ось за що я люблю цей салат. Салат із буряка і кукурудзи. Особливо для мене він дуже смачний, а ще й корисний. Він дуже бадьорий і в ньому дуже багато вітамінів і покращує розум. В шкільній їдальні я полюбляю їсти салат з морквою та горошком. Це той випадок, коли блюдо поєднує тільки плюси. Раджу всім їсти цей салат, щоб не хворіти. Салат з бурячками, з родзинками – просто смакота. А ще бурячок очищує організм та робить розумнішим мозок. А смачненькі родзинки – корисні для серця. У шкільній їдальні мені дуже подобається салат із капустою і насіннячком. Соковита капуста і хрумке насіннячко – це дуже смачне поєднання. А ще й велика користь, бо він дуже багатий на вітаміни. Я прочитав, що насіння соняшника підвищує не тільки рівень уважності і запам'ятовування, але й плюси ючості. А це нам, учням, дуже потрібно. А як вам обіди в шкільній їдальні?